14 листопада у Надвірнянському палаці культури відзначили День студента. Частиною культурної програми стало представлення 10 етнічних пар різноманітної культури усієї України, представників яких зустріли з оплесками. Те, що нині ми вам показуємо і даруємо, це є світочне для нас теперішнє. Бо колись так убиралися наші дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, ще до Другої світової війни. Пригадала історичні подвиги студентів заступник директора коледжу з виховної роботи Галина Савчинець. Освітянка відмітила, що молодь – це прогресивне коло суспільства. Студенти завжди були рушійною силою суспільства. Саме вони спричинили своїм замахом Першу світову війну. А згадаємо героїв Крут, які поклали на вівтар своє життя, щоб Україна могла і взяла участь у переговорах в Брест-Литовську і заявила про себе як незалежна держава. 300 юних сердець полягли, захищаючи тільки-но проголошену незалежну Українську Народну Республіку. Саме студенти зініціювали революцію на граніті. Вони були активними учасниками Помаранчевої революції, Євромайдану, Революції Гідності, операції Об'єднаних сил, антитерористичної операції. Студенти є і, мабуть, будуть самими прогресивними колами суспільстві. До студентів звернувся міський голова Надвірнянської громади. Він привітав їх з їхнім професійним днем, а також закликав бути вдячним викладачам, бо ті зі свого боку виховують патріотів. Котре ми сьогодні зібралися, щоб розпочати урочисті події з святкування Міжнародного дня студентів. І вкотре ми сьогодні засвідчуємо для вас, шановні студенти, свою повагу, любов і шану самопрогресуючим верствам, які сьогодні творять історію. Я хочу привітати кожного студента Надвірнянського коледжу Київського транспортного університету. Хочу вам побажати вам гарного навчання. Хочу, щоб ви завжди щиро дякували своїм вчителям, своїм педагогам за те, що вони для вас роблять. Серед них є викладачі, які сьогодні захищають і бронять Україну. І наш обов'язок – пам'ятати ціну нашої незалежності. Тому хочу побажати всьому освітянському колективу, студентам, викладачам, керівництву Надвірнянського коледжу, щоб ви надалі у своїх стінах виховували справжніх патріотів. Директор коледжу Ростислав Нагорний приєднався до привітань, наголосив про певну всемогутність здобувачів освіти, поки ті все ще студенти. Тому закликав дітей користатися тим щастям безтурботності. Я щиро вітаю вас з цим святом. Ви знаєте, студентство – це особлива категорія людей. Не завжди вона знає, що вона особлива. От ви ще не знаєте, що ви особлива категорія. А про те, що це ви є особлива категорія, ви знаєте, коли будете знати? На випускному вечорі. Я просив би вас, щоб ви відчули це саме з часу студентських років, вже з першого курсу. І повністю оце радість, оце щастя молодості, щастя студентства, що ви використали. Я хотів би ще раз подякувати всьому студентству нашого навчального закладу за те, що вони створили навчальний заклад, створили історію нашу. І коледж завжди пишався своїм студентством. Опісля виступів було нагороджено грамотами та подяками активних студентів, які брали безпосередню участь у розвитку коледжу. Також чимало груп підготувала виступи, де було представлено номери як вокальні, театральні, так і танцювальні.